Так, цей момент не може обійтись без відео. Вот она, синица, не синица, пока не в руке. Чесно, мені щось страшно. Тихо, тихо, тихо. Опа, хто тут у нас? Птаха. Ох, серце колотиться. Так, давай, щоб я крило тобі не поламав. Ось він. Як ти сюди потрапив, друже? Тут уже кажан був колись. Напевно, ось вентиляція, може, від газу. Коротше, живий куточок. Я пішов на вулицю випускати такі пригоди.